Yeah.
Come on.
замість Ярослава Олійника номер 33. На поле вийшов Сергій Гриб номер 94. Браво! Браво! Браво!
Come on!
Давай, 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 давай
Відбулася заміна у команді «Олімпік». Замість Івана Матяжа, номер 20. На поле вийшов Михайло Сергійчук, номер 40. Thank you.
Замість Віталія Гаршкадері, номер 9. На поле вийшов Іван Брікнер, номер 27. Єдина!
головою великих Карпатів. Після закінчення матчу прохання залишайтеся у своєму серці. Повторюю до уваги вболівальників команди Карпати Львів. Після матчу, будь ласка, залишайтеся у своєму серці. Thank you.
повернувся рахунок 0-0. Шановні вболівальники, дякуємо, що відвідали сьогодні наш стадіон. Чекаємо вас на наступному матчі 1 квітня.